У студії Діана Коржук. Вітаю. Понад 168 мільйонів гривень становить заборгованість по виплатах заробітної плати працівникам бюджетної сфери станом на 7 листопада. З них 21 мільйон гривень – заборгованість медикам. Про це вчора на виїзній сесії обласної ради повідомила керівниця Департаменту фінансів облдержадміністрації Ірина Мацкевич. Разом з тим, незабезпечені бюджетними призначеннями на виплату заробітної плати у бюджетній сфері до кінця поточного року складе майже 290 мільйонів гривень. З них по видатках, які фінансуються за рахунок коштів освітньої субвенції 116 мільйонів гривень та медичної субвенції 112 мільйонів гривень. В ряді місцевих бюджетів недостатньо власного фінансового ресурсу на отримання такої розгруженої мережі бюджетних установ, яка отримується з місцевих бюджетів. Тому, шановні депутати, ми в своєму зверненні разом з вами звертаємося знову до президента України, прем'єр-міністра України, голови Верховної Ради України, міністра охорони здоров'я України щодо надання офісу додаткового фінансового ресурсу для своєчасної виплати заробітної плати працівникам бюджетних установ в області. Ігор Халаменда, власник товариства з обмеженою відповідальністю «Торговий сервіс», сьогодні спробував повернутися на ринок. Нагадаю, що через зміни у Держреєстрі 25 жовтня фірма «Торговий сервіс», яка орендує Івано-Франківський продуктовий ринок, отримала нового засновника, власника та директора, а також прописку у місті Дніпро. Тоді Ігор Халаменда повідомив, що це шахрайство і його фірму захопили рейдери. Минулого тижня у Держреєстр внесли зміни, за якими Ігор Халаменда знову власник торгового сервісу. Чи вдалося йому сьогодні потрапити на ринок? Далі в сюжеті. Сьогодні під час того, як Ігор Халаменда спробував зайти в будівлю адміністрації ринку, його намагалися облити фекаліями. Поліцейські перешкодили та схопили чоловіка з відром. Далі були спроби пройти у приміщення адміністрації ринку та штовханина. Чоловіки у темно-зеленій формі, які називалися представниками охоронної фірми, не впустили Ігоря Халаменду. Що ви розумієте? В нашій країні я розумію, що любий чоловік, який вийшов з своєї хати чи своєї фірми, документи, коли він приходить, все рахується нормально. Правоохоронні органи кажуть, що ми не можемо нічого діяти на якусь цю. Ми зараз написали скаргу в центральний слідчий України, слідче управління в Україні, да, на сьогодні управлінню. І мої адвокати через 15 хвилин ці документи будуть міністра внутрішніх справ України. Це буде буквально за годину. І будемо дивитися, що буде далі. Окрім чотирьох людей, які охороняли вхід у адміністрацію, чоловіки скандували образливі гасла в сторону Ігоря Халаменди. Серед них Мирослав Каліян, який розповів журналістам свою позицію. Ми мешканці, яким надоїли вже ці побори, у мене працює на цьому ринку моєї дружини батько, працює моєї дружини мама, і вони говорять, що ми вже не можемо, ми вже би звідси з'їжджали, що нам робити? За кого ви в якості керівника ринку? Я вам сформулюю. Проти кого ми? Ми тут проти регіонала і проти тих людей. Якщо він піде, хто має стати? Якщо він піде, є легітимні власники цього ринку. І вони... Назвіть. Я не озвучу їх. Чому? По одній простій причині. Я не знаю їх фамілій, цих людей. Але ці власники, що я можу сказати, вони не встигли сюди прийти там два тижні назад. Саме перше, що вони зробили, саме перші їхні дії. Вони знизили талон людям на 25%, які люди підійдіть, попитайтеся. Щоб не було зіткнення між двома сторонами, на ринку перебуває поліція. Що стосується звернення про перешкоджання діяльності ТОВ «Торговий сервіс», за вказаними фактами ми вже в період з 25 по 28 зареєстрували ряд кримінальних проваджень, про які вже були проінформовані. На даний час триває досудове розслідування. В даний час працівниками поліції забезпечується охорона місця події для того, щоб не допустити порушення громадського порядку. Нагадаю, 25 жовтня торговий сервіс заявив про спробу рейдерського захоплення. Його представниця Світлана Іванова, кореспондентам Суспільного, розповіла, що на території з'явилися невідомі люди, які представилися охоронною компанією. Того ж дня до поліції Івано-Франківська надійшло повідомлення від керівництва торгового сервісу про підробку протоколу загальних зборів, зміну власника та керівника підприємства. Цю інформацію нам телефоном тоді підтвердила і речниця Нацполіції в області Христина Максимчак. За підробку документів поліція відкрила кримінальну справу. 28 жовтня
рейдерське захоплення центрального ринку заперечив Юрій Бобик. Чоловік представився юристом торгового сервісу. На брифінгу із журналістами він розповів, що працює на фірмі від 25 жовтня. За його словами, у серпні цього року було укладено договір купівлі корпоративних прав між засновником торгового сервісу Ігорем Халаментою та підприємницею Тамарою Казанцевою. Діана Коржук, Юрій Надольський, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Три спортивні трампліни для стрибків на лижах у Ворохті потребують нового покриття. Про це вчора на виїзній сесії обласної ради повідомив директор обласної комплексної спортивної дитячо-юнацької школи із зимових видів спорту Ігор Гладиш. За його словами, якщо трампліни не замінити, то влітку наступного року займатися тут вже не буде змоги. Докладніше в сюжеті Ольги Клим. На цих тримплінах тренуються кандидати на юнацькі Олімпійські ігри та чемпіони України. Щороку тут проводять змагання. Роман Кірищук займається на трамплінах вже п'ятий рік. Я тут тренуюсь, коли відриваюся від стола, летиш, то це найкраща фаза. Ми брали і за кордоном брали участь, і на чемпіонатах України брали. Проте, якщо найближчим часом не оновити покриття трамплінів, займатися тут буде неможливо, каже директор обласної комплексної спортивно-дитячо-юнацької школи із зимових видів спорту Ігор Гладиш. Оці стрибки, що ви зараз бачите на К-70, це останні стрибки, які ви бачите, можливо. Ще може ми одне-два тренування проведемо і все. На ньому вже теж скакати не можна. Ні чемпіонат України, ніякі змагання рангу, ні чемпіонат області ми тут вже проводити не будемо, літом мається на увазі. Зимою ми запрошуємо вас, ми їх підготуємо, зима тут трошки інакше, ми їх підготуємо до зимового чемпіонату України. Директор департаменту молодіжної політики і спорту облдержадміністрації Орест Оклієвич каже, відновити ці трампліни потрібно, адже тут планують відновлювати лижні перегони та біатлон. Вирішено питання про придбання покриття для двох трамплінів, оцих найбільших К-90 і К-70. Тобто 1 000 000 гривень вже виділено, на другий рік потрібно ще 350, тому що воно коштує 1 350 000. Ну і на другий рік треба буде закласти кошти, щоб зняти це старе покриття і покласти нове. Воно буде зовсім другий вигляд мати, тому що на рахунок цієї школи і розвитку зими у нас дуже амбітні плани. Проте трампліни перебувають у приватній власності, тому фінансувати у ремонт з обласного бюджету не можна, говорить заступник голови обласної ради Василь Гладій. Цього року нарешті є домовленість про те, що буде передано в безоплатну оренду і безстрокову. Це дає нам можливість складати кошти обласного бюджету. Тому прошу запам'ятати два моменти. Момент перший. При формуванні обласного бюджету на наступний рік ми маємо передбачити кошти для придбання покриття і для його встановлення, тому що встановлення також коштує кошти. Ольга Клим, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Книгу «Боксерські заповіді» заслуженого тренера України з боксу Михайла Зав'ялова презентували сьогодні у Івано-Франківську. За словами автора, це своєрідний підручник для боксерів. Презентувати книгу також приїхали бронзовий призер Олімпійських ігор 2000 року з боксу Володимир Сидоренко, видавець книги «Легенди боксу» Іван Степурін та експерт з боксу Антон Горюнов. Вони поспілкувалися з молодими боксерами. На презентації була і Наталя Олексієнко. Андрію Семчуку 9 років. Боксом займається 4. Каже, книг Михайла Зав'ялова не читав. Втім, під час зустрічі знайшов для себе нову мотивацію. Мотивація те, що наша країна займає перше місце з боксом. 14-річний Влад Масик також не читав книг відомого тренера. Розповідає, що на ринг вперше вийшов у 7 років. За цей час провів 61 бій, 49 з яких закінчилися його перемогою. Каже, подібні зустрічі надихають. Прагнути більше, хочеться більше перемоги. Михайло Зав'ялов – заслужений тренер України. 20 років тому створив Національну професійну лігу боксу. За цей час виховав 12 чемпіонів світу. У книзі «Боксерські заповіді», каже, є ексклюзивні фотографії, біографії відомих боксерів, розклад тренувань та поради. Це як підручник для боксерів, можливо, вищої категорії, кваліфікації, які я зібрав. Як тренувалися чемпіони, як вони вибудовували режим дня, як вони досягли того, що стали чемпіонами. Це як настільна книга має бути у боксерів, які прагнуть стати великими майстрами. Наталія Олексієнко, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
30 студентів з 15 областей України завтра приїдуть до Івано-Франківська. Вони візьмуть участь у програмі «Go Exchange». З початку року подібні заходи відбувалися у 4 містах України – Харкові, Маріуполі, Запоріжжі та Херсоні. Більше розкаже координаторка програми Світлана Колодій. Програма триватиме 7 днів з неділі по неділю. З одного боку студенти розділяються на команди за сферами інтересів, тобто це там екологія, права людини, освіта. І в цих командах вони будуть працювати над розробкою ідеї проєкту. Звичайно, що за тиждень вони не встигнуть такі проєкти реалізувати, але їхнє завдання – це навчитися працювати в команді і, власне, зрозуміти, як це коли в тебе ідея, як її можна втілити. І паралельно вони будуть знайомитися з містом, тому що вони до цього ніколи не були в Івано-Франківську. Вони будуть зустрічатися з різними ініціативами, організаціями, цікавими людьми міста. Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Діана Коржук. Залишайтеся з Суспільним.